Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія», звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії я разом з вами перенесуся у віртуальний світ альтернативної історії, в якому Радянський Союз переміг у холодній війні Сполучені Штати Америки та побудував свій світ, який ми бачимо та спостерігаємо на нашому екрані. Тож обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, додивіться обов'язково цей відеоролик до кінця, тому що грати ми будемо за королівську сім'ю, а саме за королеву Єлизавету ІІ, яка вирішила у цьому червоному світові підняти знамена імперії, прапор, і підкорити світ силою, так як колись Британська імперія робила в 16-17 столітті. Безперечно, дана модифікація не є, ну, більш така масштабна, як The New Order мод. Цей мод ми знаємо того, що там є безліч ігрових фракцій, за яких ми, граючи, маємо спостерігати свою альтернативну історію, впливати на неї. На даний час в Red World, в світі, в якому перемогли комуністи, і грабіним є лише Сполучені Штати Америки з їхніми намаганнями воз'єднати свою країну. Тут і комуністи, і анархісти, і демократи. Грали ми за Американську Республіку, на нашому каналі вже є, де ми виграли, об'єднавши Сполучені Штати Америки та намагаючися взяти реванш від Радянського Союзу. А, на жаль, Китайська Народна Республіка є ще недоопрацьована, Японія, КНДР, за яких би було дуже цікаво пограти. Ну, із доопрацьованих є Британія, Італія, Радянський Союз та Сполучені Штати Америки, так в цілому. І отже, друзі, 1 січня 2010 року альтернативної реальності, яка настала в цьому віртуальному світі. У нас є фокуси, від яких буде залежати практично спрямовування нашої британської держави в майбутнє. Безперечно, від наших дій буде впливати багато чого, так як сьогодні ми намагаємося пограти за королеву Єлизавету ІІ, тож я все буду робити для того, аби королева Єлизавета ІІ по різних рішеннях та різних івентах прийшла до влади. Як ви бачимо, такі в неї фокуси, її акцент буде спрямований на відродження імперії, тобто підкорення Індії, Канади, Австралії і тому подібне. Ну а часом у лютому ми маємо спостерігати, як в Радянському Союзу В'язов, лідер Радянського Союзу, помер, і новим председателем являється Володимир Путін, знаєте ви цю особу, яка от на даний час якимось чином стала керувати найбільш потужною державою, над державою у цій альтернативній реальності. На превеликий жаль, принцеса Діана була вбита 5 березня 2010 року. Такий івент нам вискакує. Це була автокатастрофа. Одні кажуть, що це було підстроєно, підлаштовано, інші кажуть, що це спричинилося само по собі, адже от навіть і таке трапляється, справді трапляється, що от, ну, приходиться хорошим людям покидати чи по своїй війні в автокатастрофі, чи по війні чогось, ну, другого там водія і тому подібне. Тим не менше, похорони пройшли принцеси Діани в великому траурі. Туніс проголошує свою незалежність 30 травня 2010 року. Це була довгоочікувана незалежність. Ну, а у Лівії 17 червня 2010 року розпочинається громадянська війна, або ж таки арабська весна проти Муамара Каддафі у цій альтернативній реальності. Зовсім скоро і наш прем'єр-міністр 13 серпня 2010 року був вбитий на засіданні, на вечері, під час своєї робочої поїздки. На превеликий жаль, це сильно ударило по нашій імперії. 97%, які була стабільність, це стало 79% стабільності. Є тимчасовий уряд і підтримка війни 25%. Тож від теперішньої ноти з 20 серпня 2010 року по рішеннях ми маємо спостерігати не лише тільки те, що Італія оголошує про кризис біженців, який нахлинув із Лівії та Близького Сходу, але і на те, що зовсім скоро у нас буде нагода допустити королеву Єлизавету ІІ. Дивіться, королева штурмує парламент. У цьому івенті говориться про те, що королева Єлизавета вперше там за якийсь там енну часть років, з 1600-х років, входить у Букінгемський палац і має офіційну нагоду скористатися, якою вона зробила, розпускає парламент. Це було все пов'язано з тим, що правительство попереднього прем'єра-міністра не було, так би мовити, ефективним. Вони не уникнули тієї траури. Для того, щоб Британська імперія існувала і йшла вперед, то королева Єлизавета ІІ намагається встати
у руля Лондона та керувати цією великою та потужною державою, яка вистояла червоний світ та, як ми бачимо, офіційно приймає брездоправління під свою юрисдикцію. Це нова епоха, яка стала 5 жовтня 2010 року для британського народу та й для цілого світу, того що те, що королева Єлизавета ІІ, вона вже старенька, безперечно, але з її монархічними вподобаннями становиться керівницею найбільш потужної економічної держави, морської взагалі в першому плані, адже після Сполучених Штатів Америки, які являються тепер у громадянській війні, ми єдині, так би мовити, був бастіон демократії, який намагався стримати червону загрозу та тотальне підкорення європейського континенту. Отже, друзі, налагоджуємо свою внутрішню політику. Путін очищає реформістів. От такий івент нам вискочив 12 жовтня 2010 року. Взагалі цей рік він багатий на різні події, не дивлячися, в яку і за яку країну, за якого там правителя ви будете грати, але от він в дійсності багатий, навіть дивіться, під кінець 10-го року помолка Уільяма і Кейт, ну, як ми бачимо, факт налице. Оце паралельно йдуть і історичні події, ті, що у нас відбувалися в реальній історії. Потім у них була свадьба, яка відбулася в квітні 2011 року. Ну і правління королеви Єлизавети, яка намагається стати і стає другим по продовженості правішої там династії на посту свого, так би мовити, керівництва. І, до речі, станом на 11 рік, 89 років, без порядка 11 року, які були викликані тим, що королева старенька, 89-річна бабуся, становиться керівницею найбільш потужної держави у світі, у цій віртуальній реальності, взагалі в нашій реальності Британія далеко не остання країна, яка посідає місце, і якби там, не дай Бог, були якісь заворушення і більш тотальна глобальна війна, вона б знову стала як бастіоном демократії в боротьбі проти фашизму, націоналізму і тому подобне. І так, друзі, голод у Ефіопії, також виконуються різні фокуси на спрямування того, щоб укріпити королівську владу в нашій державі. Поки що от у нас такі івенти, які пов'язані більше з контентом, щоб наблизитися, погрузитися до нашої альтернативної реальності, щоб от вникнути у ці всі події. Зовсім скоро, дивіться, в лютому 2012 року брилянтовий юбілей нашій королеві Єлизаветі ІІ виконується. Ну, вона 60 років, по суті, є на престолі монарха британської держави. Потім ми бачимо, що Володимир Путін робить марш на Москву, аби із Радянського Союзу створити, так би мовити, євразійську країну. Не знаю, чого це так було зроблено. Я колись дивився фокуси на Радянський Союз, ну, але факт залишається фактом. На початку 2013 року у Москві відбуваються шалені події, Радянський Союз скасовується, Варшавський договір відокремлюється, також у нас Великий Американський Союз, який намагається об'єднати східню частину Сполучених Штатів Америки, вигнати мексиканців, об'єднати країну та знову зробити Америкою великою, що в свою чергу треба зробити. На початку 2014 року королева йде на поступки Шотландії, ми завіряємо цей народ, який той же самий, як і британці, дуже цінують свою автономію. Ми завіряємо від імені королеви Єлизавети ІІ, що все як було, так і залишилося, але і в нашій альтернативній історії є прикрі ситуації. От у 2014 році вбивається президент Європейського Союзу Франсуа Оланд. Насправді, цей французький президент, він живий і здоровий, дякувати Богу. Ну, а ще через деякий час, 22 квітня 2014 року, старий прапор Союзу був піднятий. Тобто, Велика Британія повністю вступає в імперіалістичну епоху сучасності, в якій, от дивіться, ми вже намагаємося підкорити частину Ірландії і намагаємося її підкорити силою того, що інакшої у нас дипломатичної спроможності зробити так, аби цей народ вступив в наші бразди, немає. От з однієї сторони логічно, того, що цей народ відокремився від британської корони і не хоче жити з нами, от налагоди своє життя, а з іншою стороною, ну, могли би бути якісь там рішення чи референдум, на який ми б могли повпливати, підкупити там різних комісії і тому подібне, щоб не було такого кровопролиття. Я попробував висадити свої дві морські дивізії
на їхню столицю Белфаст, але це було марно. Довелося дуже багато витратити своїх солдат, і через деякий час, от навіть, от дивіться, друга спроба в червні 2014 року. Ну і ця спроба не дуже, як ми бачимо, при повітряній підтримці та при підтримці флоту, що здавалося, ну, у нас тотальна там перевага у цій альтернативній битві за Белфаст, але тим не менше з великою важкістю нашим військам не вдалося закріпити от якраз на Белфасті. І, на превеликий жаль, те підкріплення, яке прямувало до цього міста, воно не успіло, і Белфаст був успішно відбитий цими військами. Ми втратили 11 тисяч проти 3 тисяч ворога. Ну, шалені втрати. От чесно вам скажу, шалені втрати, не дивлячись на те, що у нас є перевага в повітрі, в морі, і армією ми сильні, і наша армія більш підготовлена до цього. Тим не менше, королеві Єлизаветі II не мішає це відновити старий свій титул і навіть підготовитися до війни на підкорення всього Британського полуострова. Врешті-решт, у вересні 2014 року, це більше через півроку от боротьби з такою маленькою країною, британські війська висаджують свої сили на другому березі британських островів. Безперечно, коли вже йдуть сухопутні війська, сухопутні битви, у нас шалена удача. Ворог втрачає колосальні свої сили. Паралельно з цим ми виконуємо фокус, який називається «Іспанський королівський шлюб», де британська монархія та іспанська монархія вступили в шлюбні відносини і таким чином сформували от монархічний союз імперії. Я знаю, що іспанці хотіли би теж розширити свій вплив, британці теж проголосили, що вони хочуть свій вплив розширити. Імперський союз був створений, і по фокусах у нас залишилося підкорити Канаду, ультиматум Сомаліленду, захоплення Кіпру і щось у тому роді. Тим не менше, Белфаст паде, і пав він доволі таки не швидко, скажу я вам. 19 тисяч солдат проти 37 тисяч, ну це непоправимі втрати. В реальності я би не хотів, щоб битва от за 5 провінцій йшла таким кровопролитним шляхом. Надіюся, що закріпившися на цій частині Ірландії, нам буде легше перемогти ірландську армію, яка та вже набагато підготовленіша і має більш чисельність велику, але тим не менше у сухопутних військах, британські війська при підтримці авіації, морської підтримки, ми практично розносимо ворога, беручи його в оточення. Ворог несподіваний і шокований таким напором британської армії. Захопили ми Дублін і та ірландську столицю і намагаємося захопити ще більше стратегічних місць. Оця військова операція буде доволі таки швидкою. Королева Єлизавета ІІ створила багато, ну, міжнародної напруги. Із 20, яких у нас було в віртуальному світі, у нас стало 42. І це буде далеко не остання напруга від імені королеви Єлизавети ІІ. Тим не менше, у європейській державі, в Європейському Союзі відбуваються шалені зміни. Вони пов'язані з тим, що після того, як Володимир Путін, по суті, розформував Радянський Союз, то європейські держави самі залишилися, по суті, мають нагоду вибирати, який курс будуть рухатися їхніми країнами і надалі. Ірландію ми забрали. Таким чином, 24 жовтня 2014 року ми об'єднали Британський острів повністю і маємо нагоду спостерігати, як я вам вже вказав, що у декілька європейських країн, це поляків, італійців та німців, самі провідні держави, спостерігається громадянська війна. На превеликий жаль, Кіпр відмовився нам у своїй нагоді приєднатися до нашого імперського союзу, чи в якості там маріонетка, чи в якості території, яку би вони віддали. Королева Єлизавета ІІ недовго думала і недовго чекала, як вирішити це питання, але скажу я вам, друзі, по правді, оця операція, яка розпочалася 9 травня 2015 року, і ця операція, на якою я надіявся, що буде легкою прогулянкою, я навіть настільки недооцінив ворога, я настільки не провірив розвіддані, що був потім настільки шокований, що навіть і не хотілося грати більше, адже я граю у койку доволі таки довгий час. І так безглуздо, так необдумано напасти, так би мовити, на країну Кіпр, маленький, з двома провінціями,
але який дав нам настільки великого прочухана, що якби в реальності наші війська втрачали такі сили, то певно королеву Єлизавету ІІ точно би викопнули, як кажуть чехи, допердели, але тим не менше це були у нашому управлінні є і позитивні, і негативні моменти. Позитивний момент те, що Марокко, королівство, приєднується до нашого імперського союзу. Сам наш імперський союз розширюється за рахунок трьох країн і має нагоду розширюватися далі. Тобто пролив Гібралтар, як же ж тяжко навіть вимовити це. Він повністю контролюється Британією, і тепер наша нагода розширити свій вплив на Середземному морі буде більшою. Друга спроба підкорення маленького Кіпра на початку 16-го року. Знову я використав практично всю свою армію. 28 боєздатних дивізій, добре підготовлених, добре оснащених, добре маючи всю підтримку в повітрі і в воздусі, ми отримали знову ляпаса від Кіпра. І, як ми бачимо, 43 тисячі британських солдат були скинуті у море, так як Кіпр втратив лише 2 тисячі солдат. Зовсім згодом Італія об'єднає Європейський Союз, хоча він називається формально Варшавським пактом, а неформально французька держава, Бельгія, Чехословаччина, вони приєдналися в одну країну. У квітні 2016 року ми вимагаємо від сомалійського народу віддати ті території, якими контролювала Британія доволі таки довгий час. На щастя, вони погоджуються і, зазнавши невдачі великої на Кіпрі, не завершивши при тому цей військовий конфлікт, військову операцію, адже британці не кажуть, що вони воюють на повну силу, що само собою є маячнею, ми оголосили війну по суті Ємінській державі, яка нещодавно, пару років тому назад, була охоплена громадянською війною, виграла цю громадянську війну. І тепер Британська імперія королеви Єлизавети ІІ ударила всією мочю, міцю на цю богом забуту країну, яка, напевно, і так багато настраждалася в цьому віртуальному світі, і в реальному теж вони настраждалися, люди охоплені громадянською війною, але тим не менше, безперечно, британці розгромлюють слабу та непідготовлену Ємінську державу, яка складається з ополчення, із гарнізонів і тому подібне. Сама країна Ємен є багатою на ресурси, тож Британія от після Ємінської кампанії поставила ультиматум Аргентині за Фолклендські острови. Тим не менше, Аргентина не пальцем роблена, і бачучи, що Британія агресивно буде розширювати свої території, вони відмовили нам. Хоча я Аргентину зміг би підкорити, тим не менше, у нас є незавершений конфлікт із султанатом Оманом та невеличкими країнами арабського світу, яких треба підкорити. Здавалося, навіщо британцям у ці території? Але не все так просто. Тут є багато природнього газу, тут є багато природнього нафти, тож ці ресурси і відновлення титула імператриці королеви Єлизавети ІІ 25 травня 17-го року самі говорять за себе, що британці воюють за своє місце під сонцем. І королева Єлизавета ІІ, яка має і позитивні, і негативні важелі фактори її правління там, з 11-го року, за 6 років свого прямого правління змогла зробити і багато хорошого для майбутньої своєї держави. Чому? Скажу тим, що забезпечити в цьому червоному світі місце під сонцем, воно доволі таки важливо. А ресурси, як ніколи, будуть важливі і надалі. Тим не менше, на фоні того, що червона загроза ще не знищена, а Європейський Союз об'єднується проти Британії та червоної загрози. Китай погоджується, і це, напевно, є саме велике досягнення правління Єлизавети ІІ в нашій альтернативній реальності, адже Гонконг, який на початку 2000-х років британці передали під юрисдикцію Китаю, знову переходить під юрисдикцію, напевно, нашої королеви Єлизавети ІІ, яка довела своїм правлінням за ці 6 років, що Британія повертається на геополітичне поле. І дивно було те, що дивно було спостерігати те, що Аргентина відмовилася нам від Фолклендських островів, щоб признати за британцями, а Китай віддав Гонконг.
Це, чесно кажучи, не знаю, чому так сталося. Тим не менше, це є являється найбільше досягнення для нашої держави. Безперечно, попереду у нас є і іракська кампанія, і кувейтська кампанія, і багато ще кампаній на Середземному морі. Британці підготовилися до цієї кампанії вже більш добре. Ми навчилися воювати, навчилися формувати свої війська, висаджувати свої дивізії. Тож, якщо ви будете бажати бачити другу нашу серію альтернативної реальності за британську корону королеви Єлизавети ІІ у цьому віртуальному світі, де Радянський Союз переміг, і уже по факту, дивіться, в нашій альтернативній реальності, де Путін створив Євразійську країну, а Варшавський договір об'єднується в єдину державу під назвою Європейського Союзу, самі ж Сполучені Штати Америки, вони теж об'єднуються і намагають повернути Сполучені Штати Америки у це політичне поле. Теоретично, план на майбутнє для королеви Єлизавети ІІ доволі таки простий. Це підкорення Іраку, Єгипту, Кіпру, Палестини, Ізраїля, оці колишні території британської держави, відновлення контролю над багатою на ресурси Індії, відновлення контролю над африканськими колоніями, підкорення Канади і становлення практично, так би мовити, третьої наддержави і створенням ядерної зброї у цьому віртуальному світі. Отакі плани в королеви Єлизавети ІІ, вони є і вони доречні, але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія. Наразі, друзі, я дякую всім за перегляди, дякую за те, що залишаєтеся вірному альтернативному каналові, тобто мені, дивитесь наш, спостерігаєте, коментуєте, ставите вподобайки. Був радий вам показати цю альтернативну історію, бережіть себе і хай вам щастить!